Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». Це програма «Парламентський день. Включення з кулуарів Верховної Ради». Отож, пленарний вівторок і головне питання дня – це питання Донбасу. Це стратегії, як повернути Донбас Україні. Гість нашого ефіру Сергій Тарута, народний депутат України позафракційний. Я вітаю вас на нашому доброго майданчику. Дня. Я розумію, що це питання для вас принципове, питання Донбасу і всі законодавчі моменти, які пов'язані з регулюванням ситуації там – ви жорстко і принципово відстежуєте. Що, яка ваша позиція щодо цього документа? Відносно цього документу, він не приводить до миру, він ще може більше загострювати саму ситуацію. І поясню, чому. Тому що там нема ні одного пункту відносно, коли буде мир і як допомогти людям, які там знаходяться. І я думаю, що якраз якщо прийме цей парламент в другому читанні цей проєкт закону, який вже не називається про реінтеграцію, про деокупацію, а він називається про особливості державної політики на окупованій території. І щодо він може ще загострити і відносно територіальної здійснення територіального суверенітету на окупованій тимчасово окупованій території. Але він може ще більше загострити ситуацію. Чому? Тому що Росія це може використовувати, що це абсолютно не узгоджено з нашими міжнародними партнерами, ні з Німеччиною, ні з Германією, ні з Америкою, яка долучилася до цих переговорів. А сьогодні, на жаль, ми не ведемо прямі переговори з Російською Федерацією як стороною агресором. Ми ведемо опосередовано через наших міжнародних партнерів. З ними це не узгодили, це ще більше буде загострювати ситуацію. Загострювати ситуацію як всередині країни, тому що це тільки дає більше повноваження. Сам смисл цього закону – це надати більше повноважень президенту. А для чого вони сьогодні у нього, як головнокомандуючого, як президента, достатньо повноважень для того, щоб все робити, щоб припинити вогонь. І те, що дуже важливо, чим маніпулюють зараз політики, кажуть, що це остаточно визнає, зараз на брифінгі казали, що Росія є агресором. Депутати, 27 січня 2015 року ми вже тут прийняли постанову, де назвали Росію агресором, звернулися до ООН, до ПАРЕ і НАТО відносно допомоги в урегулюванні цього конфлікту. Ну, але то була політична заява. Все-таки то була більше декларація і ставлення України до того, що відбулося. Нам потрібно на правовому рівні це питання зафіксувати і відповідно від цього визначити всі інструменти і механізми, які б, напевно, дозволяли б заявити про позицію України і висловити це чітко, зокрема, і нашим зовнішнім партнерам. Якщо це був суттєво тільки внутрішній конфлікт, тоді це може бути урегульовано нашим законодавством. Коли це зовнішній конфлікт, то ми можемо тільки звертатися до міжнародного права, до міжнародних організацій, а вони користуються тільки міжнародним законодавством, яке зовсім не відповідає тим параграфам, які тут написані. Тут написано, і це дуже важливо, щоб глядачі розуміли, тут написано, що Росія здійснює ефективний контроль на окупованій території. В доктрині міжнародного права нема такої термінології. Це означає, що ми не можемо застосовувати. Більш того, я організовував круглий стіл, куди допомогою ООН залучили найкращих фахівців, юристів із ООН. Це був керівник Інституту права із Торонто, права і урегулювання конфліктів, і екс-міністр по деінтеграції території Грузії. Тобто світова практика. І світова практика. Вони нам сказали, що ви можете спиратися тільки на міжнародне право. Ну дивіться, ну тут же ж є посилання саме на міжнародне право, якраз на положення ООН, зокрема стосовно того, що тепер буде це не АТО, не антитерористична операція, а саме самооборона. От це визначення взято якраз із міжнародного права, і в рамках уже цього ми формуємо свою політику. Політики маніпулюють термінологією, нема силки. Я постійно приймав участь у всіх дебатах, і постійно ми це дискутували з юристами міжнародного права і ООН, і Ради Європи,
і ті, які займаються конфліктами, і вони всі кажуть, що нема ні одного пункту, який би відповідав міжнародній практиці, і який ми могли би застосовувати для чого? Для того, щоб захищати інтереси фізичної особи, як на окупованій території, так яка й постраждала, виїхала, юридичної особи і держави. Тому це тільки декларації. Секунд, можна ще от кілька секунд. Скажіть, будь ласка, як краще залишити все так, як є, не повністю не змінюючи право і не визначаючи на правовому рівні всю ту ситуацію, яка щодо того конфлікту, чи все-таки ухвалити цей закон? Цей закон нічого не змінить. Можна його ухвалювати, але це може привести до подальшої загострення ситуації. Нехай залишається так, як є, так? У нас є тільки одна можливість. Можливість тільки мир через дипломатію, через переговори. Від того, що ми щось тут приймемо, це нічого не змінює на міжнародному рівні. Ми розуміємо, що це конфлікт геополітичний. Це конфлікт між Заходом і Росією. На жаль, страждає тут Україна. І вони мусять разом з Україною договоритися по конфігурації. Тобто ця стратегія має вироблятися абсолютно в глобальному масштабі, на міжнародному рівні. І тоді треба узгодити це все і з Німеччиною, і з Францією. Я з ними постійно спілкуюсь. І це те, що ми робимо, абсолютно з ними не узгоджено. Вони сказали, це ваше право, але це не приведе до миру. Є на сьогоднішній день. Тобто потрібно шукати більш інші, ефективніші механізми. Так, більш того, я пропонував план, який називається «Три основи», де обґрунтовано написано, що треба зробити, щоб припинити війну, щоб відновити територію. І там чітко все прописано, цей механізм. Більш того, якраз на кінці грудня ми приймали участь в Вашингтоні, де був і Волкер, і були дуже відомі політики. Тобто ви використовуєте можливості як депутата для того, щоб також... Так, і там ми робили якраз презентацію цього плану обґрунтованого. І він дуже сподобався, тому що він повністю, це добре, перший документ, який чітко каже, як це зробити. Пане Сергію, на жаль, ефірний час завершим. Ми маємо і завершувати розмову з вами. Дякую за те, що поділили своїми варіантами і баченням того, як врегулювати цей конфлікт. Сподіваємося, що законопроект того вашого плану незабаром з'явиться, його будуть обговорювати. Дякую вам. Сергій. І я дуже хочу, щоб був мир, і щоб ми відновили територію, і щоб люди, які сьогодні 3 мільйони там знаходяться, щоб все ж таки були в Україні. Тобто соціальний фактор також важливий. Це дуже важливо. Сергій Тарута, народний депутат України, позафракційний, був гостем нашого ефірного майданчика. Дякую глядачам за увагу. Зустрінемось.